Львівські митники виявили у поштовому відправленні 8 злитків золота. Посилка відправлялася з Великобританії на адресу громадянки України. 8 злитків банківського металу жовтого кольору з клеймом 999 були знайдені серед задекларованих речей в ємності з фарбою. Загальна вага виявленого товару склала 1,5 кілограми, орієнтовною вартістю майже 2 мільйони гривень. За даним фактом вживаються заходи щодо документування порушення митних правил.